Конституційний суд Росії діє на випередження. Судова інстанція визнала законним договір про приєднання Криму до Росії. Запит президента Володимира Путіна розглянули в закритому режимі. Рішення прийняли одноголосно. Нагадаю, міжнародна спільнота дотримується іншої думки. Європейський Союз відмовився визнавати анексію Криму Росією. Так само вважають у Сполучених Штатах Америки. Оцінками міжнародної спільноти Державна Дума не переймається. Вже до п'ятниці депутати планують прийняти закони, необхідні для включення Криму до складу Російської Федерації. Про це повідомив спікер Держдуми Сергій Наришкін. Парламентарі розглянуть федеральний конституційний закон, який визначає статус кордонів та назву нових суб'єктів. Крім того, ратифікують угоду про входження до Росії Криму і Севастополя.